Другий одеський фестиваль «Море шансону», який розпочнеться вже зараз. Ми перебуваємо на концертній арені морвокзалу і зможемо почути і насолодитися улюбленими хітами на березі моря. Счастье хрупкое мое, счастье долгожданное. Ну, во-первых, Одесса. Во-вторых, такой перерыв из-за этой пандемии, из-за карантина, когда не было концертов, не было выступлений. Это не передать. Это здорово, это кайф, это драйв. И сегодня я почувствовал это тепло от зрителя. Возможно, теперь появятся новые хиты, новые песни. Хочется писать, хочется петь. Вы знаете, я как-то прочитал речь Винстона Черчилля, где он сказал: не желайте никогда своим близким ни здоровья, ни богатства. Потому что вот на «Титанике» все были здоровы и богаты, никому не помогло. Желайте удачи. Вот я желаю всем зрителям удачи. А с удачей будет все остальное. Он приходит редко и часто исчезает, как тебе к лицу сегодня дождь. Ненавидишь ночь, которая пуста. Валентин Куба перед фестивалем розповів, що для нього шансон – це скоріше міський романс. Одеса порівняна з Парижем і Нью-Йорком за кількістю написаних про неї пісень. Сьогодні буде все по-одеськи, душевно і смішно. Шансон – окремий жанр в сучасній культурі. Він не піддається ніякому закону, правилам і стилю. Шансон – по-справжньому душевна, різноманітна та щира музика. Вона дуже відрізняється від інших жанрів, може викликати різні емоції – від душевних пронизливих сліз до гучного щирого сміху та радісного емоційного танцю. Це для мене незвичний формат. Я взагалі погодився, тому що я дуже люблю це місто. Місто Одеса, воно мені дуже пасує, імпонує. Я себе інколи відчуваю як всередині якогось анекдота. Так, бо вам це звично, да? А мені, я коли приїжджаю, навіть просто заходжу на каву або ще щось, і такі тексти, такі типажі, ну я просто як всередині якогось муві, і дуже подобається. Цей фестиваль, це дійсно він такий по-одеський. Це жанр шансон. Я думаю, що Одеса – це є батьківщина цього жанру. Ну, якщо не зрівнювати, що це є з Парижу і так далі, з Франції, то це свій стиль, свій одеський шансон. І дуже гарно. Нагадуємо, що перший фестиваль пройшов у 2019 році і отримав сотні позитивних відгуків від глядачів з різних міст і країн. Тоді фестиваль відвідала понад 3000 осіб. На другому одеському фестивалі «Море шансону» одесити та гості міста почули улюблені хіти, а також пісні провідних шансоньє з України, країн СНД та Євросоюзу. Я все время праздную, пока ты строишь семейный дом. Ведь мы с тобою такие разные, и непонятно, кто победит. И видит Бог, что могла я делаю, ведь я люблю тебя все равно. А це була програма «Не спеціальний репортаж» і все найцікавіше для вас.